Що ти І там робиш? побачити, як бензопилоуси користуються? Ну. No. Користуватися вмію, ремонтувати не вмію. Що саме треба? Все. Все, що робиш. Коротше, власне. Я так по-чесно. Чесно був. При нагоді. They say that people go, they say the water flows, they say it's not that bad. Well, I've left you enough. I need more than a word, I need a distant post where I can hear my soul and spend the time alone. So I choose myself. Коротше, то я навіть сам не знав, що це так все буде. Коротше, от воно як ліс виглядає. Коротше, не пройти, не проїхати. Офігеть. От ми переставили держак, поставили стабілізацію і йдемо. Йдемо, рухаємося цими хащами. Звичайно, ситуація така, що тут пробратися. Ну, я так розумію, а це ще, напевно, від того буревію серйозного таке твориться. Але я вам скажу, що фронт передній, фронт ліса, він чистий. Це попри дорогу. А ось тут, це, звичайно, бомба. Короче, у нас, як завжди, те, що треба, не вспівається. Звичайно, що бюджет ослушати. Витягувати лове. Це у нас вміють майже всі і кожен. Ну, мається на увазі ті, хто поставлені на контроль. А от порядок лісі не можна зробити. Ну, але тут теж таке питання. А де ж самі люди? Невже це пустиня? Невже це... Офігеть! Може, то просто не видно? Ну, переключимося на другу сторону камери. Ви тільки поглянь. Що тут творить? Це, звісно, космос. Я не наче Бермудський треугольник. Да-да-да. Іменно в нього. Думав, від весни щось змінилось. А то вже у нас що? Повноцінне літо. І що? І у нас гори. Гори лісу. Лісовало. Не пройти. Дніпро, скочити. Не знаю. Хіба би я брався це прибирати. А то що зміниться? Хто, як не я? По-моєму, більше ніхто тут ради не дасть. Якщо від весни, у нас вже, значить, якого числа? А якого у нас числа?
знаю, ну поки подивимося, якого в нас числа. 9 липня, представляєте собі? А я ще весною знімав. От таке. Так воно виглядає. Але почнемо, мабуть, з простішого. Текс. Ну що? Пробуємо? Тягнемо нашу бензопилку. Аба! Мабуть, не судьба. Бензин кінчився. Ну нічого, я забрав з одного села бензопилу. От. І з друге. На жаль, бензини багато не було. Ну нічого. Заправлю, прийду ще раз сюди. Такі ж є гарненькі квіточки, ось недавно розцвіли.